І до того, що в Україні до ракетних атак Російської Федерації 7 людей поранені через ворожий обстріл Дніпропетровщини. Росіяни запустили по Іларіонівській громаді ракети і дрони камікадзе, і це спричинило численні руйнування житлових будинків. Побувала там і наша кореспондентка Дар'я Візір. Маємо з нею зв'язок наживо. Дар'я, вітаю тебе. Що зараз відомо про стан постраждалих і про наслідки цього обстрілу? Вітаю, студія. Вчора вночі ворог здійснив масовану атаку на Дніпропетровщину. Близько 4-ї ранку поцілив по Іларіонівській громаді в 30 кілометрах від міста Синельникова. Загалом місцеві розповідають, чули свист ракети та характерний звук безпілотника «Шахет-136», після чого пролунав потужний вибух. В результаті є поранені 7 людей по всій громаді та 2 жінок в одному селищі, яке найбільше постраждало. 52-річна та 70-річні мешканки отримали допомогу в центральній лікарні та знаходяться на амбулаторному лікуванні. Ось що про це кажуть місцеві. Знову підло, коли ми всі спали, на наші голови, на наших дітей. У мене внучку 10 днів, люди, 10 днів йому і другому внуку 5 років. І дитина піднялася в переляку і сказала: бабуль, ми так хорошо жили. І це все трапилося просто в 2 секунди. Все наше життя перекреслилося. Одне з селищ громади постраждало найбільше. Тут зачепило 3 приватні будинки та 9 багатоквартирних. Загалом пошкоджено покрівлю будинків, вибиті вікна та двері. Заступниця селищного голови повідомляє, наразі на місці комісія фіксує наслідки події. Місцеві отримують будівельні матеріали та гуманітарну допомогу. Всім постраждалим тимчасово надають прихисток в дитячому садочку. Прошу, пряма мова. І тільки зайшов у хату, кричить: мама, прильот. А я з спальні виходжу, у нас 3 кімнати. Він відсіляв коридор, став, а я з спальні, а в мене вже двері вирвало. І понесло із кімнати, балкону весь понесло аж в коридор. Із спальні понесло вікно, все в коридор, стекла летіли. Дверима прикрило трохи, двері розвалилися. Ну і все, потім почали тікати. Комісія пройшла сьогодні, продивилася, визначилися з фронтом робіт. На сьогоднішній час у нас вже проводяться роботи, вирву засипано, криша знімається, пошкоджений покрівля, буде проходити заміна, це десь 600 квадратних метрів. Видаємо мешканцям плівку для того, щоб тимчасово закрити вікна. Далі будемо вирішувати питання по тому, як будемо надавати допомогу кожній квартирі. Через ворожий обстріл частково пошкоджені 124 квартири. Більшість з них наразі непридатні до проживання. Люди разом з комунальниками ліквідують наслідки та намагаються відновити свої помешкання. Студія. Дякую тобі дуже, Дар'я. Дар'я Візір була з нами і розповідала про ситуацію на Дніпропетровщині і наслідки нічного ракетного обстрілу. Одна людина загинула і ще одна поранена через ранкову атаку росіян на Донеччині. Про це в етері «П'ятого» розповіла речниця обласної військової адміністрації Тетяна Ігнатченко. Сьогодні від 6-ї ранку вже загинула одна людина. Це сталося у Нью-Йорку під час обстрілу. І одна людина була поранена у Авдіївці. Чоловік загинув, жінка поранена. Тобто жодного дня у нас, на жаль, на Донеччині не відбувається без втрат серед цивільного населення, без поранень, тому що обстріли буквально таки не припиняються. 2 жителів Донеччини загинули і ще 6 поранені за минулу добу. За даними голови обласної військової адміністрації Павла Кириленка, жертвами окупантів стали жителі Авдіївки і Часового Яру. По Авдіївці рашисти цілили щонайменше 9 разів, гатили касетними боєприпасами по будинках цивільних і по території коксохімічного заводу. В Часовому Яру через обстріли росіян понівечені 6 споруд і 2 промислові будівлі. Оселі цивільних пошкоджені також в Нью-Йорку, в Червоному, в Никифорівці, в Торському, в Ямполі,
Маріуполі і Торецьку. В останньому російські ракети поцілили в адмінбудівлю, в школу і шахту. Крім того, 2 авіаналіти і 13 обстрілів минулої доби витримали жителі Вугледару. Там минулося без жертв. 2 жінки травмовані через ранкову атаку рашистів по Куп'янську. Їх ушпиталили в стані середньої тяжкості. За даними голови Харківської обласної військової адміністрації, через цю атаку в місті пошкоджені приватні житлові будинки, господарчі споруди і об'єкти цивільної інфраструктури. Ще 2 харків'ян поранені через обстріли минулої доби. Зокрема, травмовано жителя Циркунів. О 19 годині 30 хвилин російські війська знов здійснили обстріл селища Циркуни. 2 ракети типу С-300 були запущені з території Білгородської області. На місці тілесних ушкоджень зазнала 1 особа. Також було зруйновано декілька цивільних будівель. За фактом цього воєнного злочину буде відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України, а саме це порушення законів та звичаїв війни. Ще однією жертвою рашистів, за даними голови обласної військової адміністрації Олега Синігубова, став житель села Кам'янка. Чоловік підірвався на ворожому снаряді просто у своєму подвір'ї. Потерпають від війни і свійські тварини, і чимало з них загинули чи були поранені під час останнього артобстрілу Козачої Лопані. Окупанти там пошкодили 2 приватні будинки та автобус. Крім того, через ворожі атаки пошкоджені 6 приватних будинків та господарчі споруди у Вовчанську. В Чугуєві понівечені будівлі 2 баз відпочинку, катамарани і човни. Запорізьку атомну електростанцію знову підключили до української енергосистеми. Лінію електропередачі, яка живить станцію, поновлено. Повідомила про це прес-служба «Укренерго». Нагадуємо, що зранку енергогенеруюча компанія «Енергоатом» оголосила про блекаут в Запорізькій атомній електростанції. За даними їх прес-служби, об'єкт знеструмили через пошкодження після російських обстрілів у ніч проти 22 травня. За інформацією «Енергоатому», близько 5 ранку вимкнулась остання високовольтна лінія передач – Дніпровська, а саме з неї живилась ЗАЕС. В автоматичному режимі увімкнулися всі дизель-генератори, запасу палива на них на 10 діб. І якщо би зовнішнє живлення станції протягом цього часу не поновилося, то могла би статися аварія з радіаційними наслідками для всього світу. «Енергоатом» закликав міжнародні інстанції втрутитися в ситуацію і припинити ядерний тероризм Російської Федерації. Задля цього треба вивести російські угруповання з території ЗАЕС. Злочини Росії проти України – це геноцид, а терористичний режим в Росії – це рашизм. І це визнано тепер парламентською асамблеєю НАТО. Рішення підтримали одностайно, повідомив про це голова постійної делегації України в організації. За словами Єгора Чернєва, на сесії асамблеї в Люксембурзі ухвалили декларацію. Вона містить одностайну підтримку парламентарів з країн НАТО, Міжнародного трибуналу, допомоги Україні до перемоги і допомоги після перемоги. Крім того, документ визначає злочини Росії проти України, засуджує ідеологію рашизму, підтримує відновлення територіальної цілісності України, санкції, репарації і план Маршалла для України. Асамблея, зокрема, закликала уряди своїх країн відкрито оголосити на саміті у Вільнюсі про те, що Україна стане членом Альянсу, і погодити наступні конкретні кроки для вступу України до НАТО. Навчання українських пілотів на F-16 вже розпочалося, і про це заявляє головний дипломат Європи Жозеп Борель. Перед початком засідання Ради міністрів Євросоюзу із закордонних справ він привітав рішення Великої Сімки розблокувати надання винищувачів Києву. Саме після саміту Групи Семи в неділю стало відомо, що США дозволили навчання українських пілотів на своїх літаках. І Жозеп Борель заявив, що це хороший початок, але все ще треба швидко забезпечувати Україну сучасними літаками. До зустрічі глав МЗС долучилась і міністерка закордонних справ Німеччини Анна-Лена Бербок. Рішуче засудила путінську агресію і зазначила, що Євросоюз на крок ближчий до погодження нового пакету санкцій проти РФ. Це гарний результат зустрічі Великої Сімки. Нарешті є рішення підготувати ґрунт для того, щоб забезпечити Україну потрібними їй реактивними винищувачами. Кажуть, що підготовка пілотів уже розпочалася. Це перше, що потрібно зробити. І я сподіваюся, що незабаром ми зможемо забезпечити Україну таким типом озброєння.
Ми змогли просунутися далі в обговоренні 11-го пакета санкцій проти Росії. Наша спільна позиція полягає в тому, що ми маємо зупинити будь-які спроби обходу санкцій. Навіть якщо окремі компанії продають Росії матеріали та компоненти для виготовлення зброї. Це повинно мати наслідки. Але ця заборона має бути сформульована дуже чітко з юридичного погляду. І ми продовжуємо працювати саме над цим.